Добрий ранок усім, сьогодні середа. О, це в нас так переводять дітей через дорогу, хотіла показати. Є на перехрестку люди спеціальні в жилетках, які проводять дітей через дорогу. Зараз зранку, діти перед 9, з 8 до 9, діти ходять в школу. І вони стоять сьогодні в плащах, тому що дощ. Всюди дурних хватає, і в Торонто теж знайшовся якийсь 25-річний хлопчин. А вже треба їхати. Цей тиждень дуже гарно, дуже тепло було. Ніколи не заказувала на Амазоні. Я завжди заказувала на eBay або тепер знайшла такий цей Wish. Як воно правильно кажеться, не знаю. Такий сайт. Що з Китаю там можна замовляти. То я замовила на Амазоні кросовки, дуже класні, от фотографії виглядають. Такі на роботу ходити. І заказала туфлі на шнурівках, такі типу трохи на платформі, там цікава дуже підошва зроблена. І перший раз заказала. Взагалі-то на Амазоні приходить на другий, на третій день, швидко приходить. А напевно, що на наступний тиждень буде. Давай, бо одна секунда, бляха, муха, це капець. Ну туди, не сюди, блін. Ще за 2 секунди не став на своєму повороті повертати ні туди, ні сюди. Дуже, дуже зранку, після роботи, це так бізі тут, що капець, я працюю під цим торонтовим тобіком. Це Кіплінг, ця вулиця, так виїжджають на Кіплінг, Кіплінг веде на Хавей, тут теж виходить це на Хавей. Це все на роботу, купа машин. Я вже тут була в аварії, тільки приїхала. Жара капець. Сьогодні четвер, а відчувається, що сьогодні п'ятниця. Не знаю, чого, для мене сьогодні як п'ятниця. Я приїхала в садик, іду по Маркушика свого. Так, в мене віконечко відкрите, треба закрити. Їду зараз по рукам і стрігти волосся. Бо мені вже цей хвостик не дає. Постійно хвостик. Йдемо по Маркушку в садик. Сьогодні дуже класна погода. Маю пару нарізаних роликів. Треба скласти їх всіх докупи. Щось зняти. Приходимо в садик, нажимаємо код. Не розкажу вам який. Ну, в садику. Дай Маркушик. Маркуся, hello! О, broken again. Привіт. Усім. Не ставай на мої чіпси. Ми приїхали в салон стригтися. Мама хоче волосечку постригти. А то у тебе було велике волосся. Я теж хочу зайчик, але щоб воно виросло, треба чуть-чуть його постригти, бо воно вже, бачиш, таке погане мама волосся. Бачиш? Кінчики дуже погані. Треба постригти мамі. This. Ouch. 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 Тільки постригти. Нам потрібно трохи постригти. Ось так. Мені тут внутрі боліть. Можна постригти. Так, да, потрібно постригти. Я прийду в садик, там мама казала, тут жалко.
кучки, ну надавати кучку. Можна знімати кутку, бо жарко. Сьогодні дуже жарко, сьогодні четверг. Завтра п'ятниця. Я казала садику, не нужно мені кутку, там жарко мені буде. І цей Маркіш чіпси. Вкусні? Розказуй, що в садочку ви робили, розказуй. Ходив на вулицю. Ходив на вулицю. І в чіпси чорні. І в чіпси чорні. Що ти ще робив? Дався. Дрався? І що? Капарочка жовту. І що, мам? І що? Ви ще нічого не робили? Ні. Я, мама, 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 ми у вулиці пили водичку. Ти мав водичку на вулиці? Тобі дають водичку на вулиці брати? Так. Да. Да? Я б тільки казав, дай мені водичку. Возьми, спасибо. Як ти казав? Ну скажи, як ти йому казав? Спасибо. Ні, як ти йому казав, дай водичку. Thank you. Ні, по-англійськи. Thank you. Ти казав, як ти хочеш водички, як ти йому казав? Я їм селер, я не знаю, по українськи. Please give me bottle. Please give me water? Yeah. Okay. Я не стану чіпці this. Я не знаю, що тут таке, Марк. Тут так всі йдуть сюди. Може б ми теж зайшли? Зараз я вам люди покажу, то що спише. Now open. І пише Porchetta Roll. Телефон. Rolling Rotisserie. Що це таке? Take out. Можна брати з собою, тут люди виносять з собою. Я думаю, що це щось на грилі. Виновлювано таке щось вогонь. Наше на грилю. Зараз я вам покажу. Ні, мені треба зняти. Porchetta Roll. Ця дюжина вже за це, що я сиджу тут 10-15 хвилин, вже два рази виходить курю, вже другий раз вийшла курити. Скільки можна курити? Вже здохнути можна від того курева. Зараз люди, бо до мене муж дзвонить. Івасик Телесик відпочиває. Нова стрижка.